Для території нашої країни мінлива хмарність, йтимуть невеликі дощі, малохмарно з опадами у Карпатах, плюс 28, ясно у Харкові, Донецьку, Хмельницькому, Львові і Тернополі, плюс 26, плюс 31. Мінлива хмарність у переміжки з дощами у Дніпропетровську, Полтаві, Кременчуці, Сумах і Житомирі до плюс 27, у Вінниці та Кіровограді хмарно йтиме дощ плюс 24. Зливу синоптики обіцяють у Черкасах, але упродовж дня там малохмарно 25 градусів із плюсом. Волого на півдні України невеликі.